Найбільша картина із зерна – 2 метри. У Дніпрі новий рекорд. Зафіксували його під час регіонального форуму «Агробізінвест-2021». На ньому громади презентували свої стартапи, розказали про досягнення, нагородили і кращих аграріїв, а також провели виставку сільськогосподарської продукції. Усе до Дня працівників сільського господарства. Більше у сюжеті. Щоб лежали на столі поляни і ціни малі, щоб були в вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо. Печені поросята, пиріжки, м'ясо, сир, запіканки та млинці. А ще наливки та тістечка, овочі, фрукти. На сільськогосподарській виставці у Дніпрі – усе, чим багаті громади регіону. Відвідувачам смакує. Мед бачили, бринзу пробували. В общем, здесь все ходили, везде смотрели, везде все класно. Передати словами невозможно. Ой, Богу, не дачі, свята Марія, так і гарне розне. Ми спробували поєднати свято з бізнес-заходом. Сьогодні ми будемо святкувати і відзначати на кращих аграріїв. Також будемо розмовляти про проблеми і перспективи розвитку агрогалузі. На форумі працівники сільських господарств Дніпропетровщини – фермери. Серед них і Віктор Дубовик – пишається здобутками. Ми зібрали 69 центнер пшениці на круг і зібрали більше 30 центнер соняшнику. Тому гроші є, з людьми розрахувалися, святом поздоровили всіх з Днем робітника сільського господарства. А тепер адміністрація обласна влаштувала нам свято тут. А Олександр Негода презентує сільгосптехніку, яку виготовляє його підприємство у Жовтих Водах. Це зернопогрузчик «Булат-120». Продуктивність його 100 тонн на годину зерна. Для загрузки зерна на автомобілі. Також ми виробляємо ґрунтообробну техніку, і деякі там вузли, агрегати для сільського господарства. Загалом тут десятки представників сільських господарств Дніпропетровщини. Усі вони цьогоріч рекордно потрудилися, говорить директор Інституту зернових культур Владислав Черчель. Дніпропетровщина стільки ніколи не збирала. Значить, ми зібрали практично 5 мільйонів тонн зерна, там 4800 з невеличким. Зібрали понад 2 мільйона 450 тонн озимої пшениці. Ми зібрали практично 1,5 мільйона кукурузи і з урожайністю 47 центнерів з гектарів. Це дуже велика урожайність. Під час свята презентували і національний рекорд – найбільшу картину із зерна. Її виготовили учні та працівники Західно-Дніпровського центру профтехосвіти. 10 людей трудилися майже місяць. На зерняному полотні 7 районів Дніпропетровщини. Вони викладені із пшениці, жита, вівса, ячменю, гороху, чечевиці. Обралися так, допустимо, Павлоградський регіон. Це більше, він як угольна промисловість, ми от більше темненький зробили. Центр Дніпропетровської області вирощує пшеницю, ячмінь, жито. Ми зробили більш такі культури, додали. Так старалися по району, по тих культурах, які більше спеціалізуються. На форумі нагородили найкращих працівників сільського господарства. Серед них фермер Новомосковського району Валерій Мішин. Він фермерує вже майже 30 років. Починали з малого, з 4 гектар землі. Зараз у нас трошки більше 1000 гектар землі. Дуже люблю свою роботу. Чому? Тому що це спосіб життя. Мій особистий спосіб життя. Це спосіб життя моєї родини. Загалом отримали відзнаки майже півсотні аграріїв області. Галина Ізмайлова, Опен'юз, телеканал «Відкритий».